Природний газ дорожчає. Такі космічні платіжки люди не в змозі оплатити, тому повертаються до старого перевіреного засобу – пічне опалення. Попередити пожежі і відновити у пам'яті першочергові ази безпеки при користуванні пічкою – одне з важливих завдань рятувальників. Тому під час місячника пожежної безпеки у житловому секторі був проведений рейд. Один із перших населених пунктів, куди навідалися вогнеборці – селище Малокаховка Каховського району. Сьогоднішнє село Мала Каховка було вибрано з того приводу, що воно одне з найбільших, тому ситуація з пожежами, на жаль, теж дуже напружена. Рятувальники проінспектували декілька будинків, виявили незначні порушення техніки безпеки під час експлуатації пічного опалення. Більше всього, значить, замечання – це нету металлического листа перед печкой, которые будут защищать горючие материалы от выпадения от этих искринок горючих. Ну, ще такі замечання, коли возле печок хранять дрова. Правилам пожежної безпеки потрібно навчати змалечку. Саме тому для вихованців дитячого садка «Дзвіночок» співробітники 13-ї державної пожежно-рятувальної частини показали бойове оснащення та інструменти, з використанням яких на практиці надається допомога людям, потерпілим у надзвичайній події чи ситуації. Малеча твердо запам'ятала номер, на який потрібно телефонувати у разі пожежі. 101! Далі примірити на себе роль вогнеборців змогли і школярі. Їх цікавило все. Для чого такі великі ножиці? Де беруть воду пожежні, коли вона закінчується в цистерні? Як дістатися 4-го поверху? І для чого маска і жовті балони? Своїх емоцій школярі не стримують. Все дуже цікаво, понравилось дуже. Це аж, знаєте, так. Рятувальники роздали вихованцям дитсадочку і школярам листівки з правилами поводження при пожежі. А найбільш зацікавлених запросили на екскурсії до підрозділу в Каховку, щоб ближче познайомитися з професією рятувальника і правилами безпечного життя.